Добрий вечір. В ефірі новини в студії Ірина Науменко. Сурдо, переклад Руслана Вахівського. За мить ви побачите. Сотні людей створили чергу на автобус у селищі Нове. Сухі сніданки отримуватимуть учні початкових класів під час карантину у Кропивницькому. Колекцію українських грошей збирає кропивничанин Михайло Бондар. Тепер докладніше про ці та інші події. Сотні людей утворили чергу вранці на зупинці у селищі Нове. Щоб доїхати в Кропивницький, щодня стоїть у черзі 2 години, розповіла Суспільному жителька селища Наталія Бас. Щоб розвантажити черги з селища до міста, напередодні пустили 2 додаткові автобуси для школярів, розповів начальник міського управління транспорту Віктор Житник. Чи зменшилися черги, бачила і розповість Ольга Проценко. 6:50 на кінцевій зупинці селища Нове стоять люди. Так виглядає черга на автобус до Кропивницького. Жителька селища Наталія Абас каже, стоїть у черзі 20 хвилин. На руках тримає доньку. На роботу, в садочок, запізнюємось трохи, звісно, неудобно. Треба виходити за 2 часи. Ось до роботи мені 2 часи, я за 2 часи виходжу, щоб попасти в центр. Тут такі черги постійно. Це ж із-за того, що карантин і пускають тільки сидячі міста. Все. Не може б, якби автобуси вони ж можуть взяти більше, брали б більше, то, звісно, не було б таких чередей. О 7:00 на зупинку під'їжджає автобус номер 274. У цьому автобусі 27 місць для сидіння. Житель селища Андрій Моцний каже, стоїть сотим у черзі. Третій місяць ми їздимо так. Я виходжу на годину раніше, щоб встигнути на 8:30. Але буває, приходиш, черга 30 чоловік, а буває 130, то запізнююсь. Водій маршрутки номер 274 Юрій назвати прізвище журналістам відмовився. Говорить, за день робить 9 рейсів селища до міста. Через заборону брати стоячих пасажирів, каже, працює у збиток. Як можна 16 кілометрів за 5 рублів? Ось 70 гривень сидить, 50 гривень мені на заправку треба, 20 гривень на налоги, а мені що залишається? 7:10 – це зупинка гуртожиток у селищі Нове. Тут на автобус до Кропивницького чекають 24 учні. Їх супроводжує до міста жителька селища Ольга Савіна. Я зараз їду на 7:15, відвожу дітей. Я зараз їду о 7:15, бо я супроводжую дітей. Наступний автобус звідси відправляється о 8:30. На зупинці Богдана Хмельницького у Кропивницькому ми будемо приблизно о 7:40. Ви не уявляєте, яке це для нас цей окремий автобус полегшення, бо так би діти стояли у черзі з усіма на кінцевій. І стояли б там годину мінімум. Цей автобус, за словами водія Івана Кротенка, вміщує 27 дітей. Каже, стоячих пасажирів перевозити під час карантину не можна. У нас зупинки починають від Кисмедра, та школа, автовокзал, садик до Богдана Хмельницького. На маршруті у селище Нове Кропивницький пасажирів возять 5 автобусів і 8 маршруток. Інтервал між ними 15-20 хвилин, розповідає начальник міського управління транспорту. Їздять з 6 ранку до 11:30 ночі. Каже, щоб розвантажити чергу зранку, на період карантину селище до міста пустили 2 додаткові автобуси для школярів. Наш транспорт, який обслуговує селище Нове, до карантину повністю справлявся з перевезенням, адже ми можемо у ті транспортні засоби одночасне перевезення 107 пасажирів. Наразі ми можемо перевозити по 24 пасажири. Така ситуація по сидячих містах. Зараз опрацьовується питання придбання 10 транспортних засобів на умовах лізингу. І ми плануємо десь біля 8-7 транспортних таких засобів задіяти на перевезення до селища Нове. За словами Віктора Житника, 2 автобуси возитимуть школярів селища до міста до кінця карантину. Ольга Проценко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Через карантин учні початкових класів шкіл Кропивницького отримуватимуть сухі сніданки. У 40 школах міста у початкових класах навчаються 11 тисяч дітей. На сніданки для них виділили 8 мільйонів гривень. Це гроші з міського бюджету, розповіла Суспільному начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. 10:00 у учнів 3-го А-класу Кропивницького колегіуму закінчився 3-й урок. У класі 32 дітей готуються до сніданку. З парти прибирають книги, зошити і ручки, протирають парту вологими серветками. Руки дезінфікують. Вчителька Наталія Зеленяк у захисних рукавичках і халаті наливає дітям кефір у одноразові стакани. Потім роздає булочки, кожна запечатана у окремий пакет.
Ми снідаємо перші класи після першого уроку, другі після другого, треті після третього. Тому в нас цей режим існував заздалегідь такий, і ми нічого в ньому не змінювали. Діти до нього звикли, тому ми так і продовжуємо працювати. Ми встигаємо прийняти сніданок за час перерви. Тому і встигаємо і провітрити, і все в нас, режим дня від цього не змінився. Дітям, з якими спілкувалась наша знімальна група, снідати у класі подобається. Не треба заходити до сюди. Смачно? Да. Любиш кіт? Ні. Це інший клас, 3-й В. 18 учнів виходять з класної кімнати, щоб поснідати у іншій. Спочатку миють руки. Вчителька Ольга Калайда у рукавичках і фартусі наливає кефір і роздає булочки дітям. За 33 роки роботи, каже, в умовах карантину працює вперше. Ніколи не думала, що таке прийдеться пережити. Нас дуже виручає те, що ми знаходимося в окремому корпусі. Це дуже чудово. У нас є ігрова кімната. Дітки, ви бачите, снідають. У нас є умови для цього. Є де помити ручки, у нас є і гаряча вода, і всі умови для того, щоб цей період якось спокійно пережити. Це 3-й Д-клас. Тут навчається 32 дітей. Клас розташований у другому корпусі колегіуму. Тут є їдальня. Раніше ми мали теплий сніданок, кашку, салатик. Столи раніше стояли ближче, і ми мали зону для того, щоб діти там відпочивали, грали в настольні ігри. А зараз ми розставили столи, але це нам не заважає відпочивати на перервах так само гарно. Ми тримаємо дистанцію. Булочка вкусна, сладка з кефіром. Дуже підходить до булочок кефір. Минулого року так ми і їли. На питання, чи корисні сухі сніданки для дітей, медична сестра колегіуму відповідає так. Питання у нас согласно рекомендованого меню. Харчування у нас згідно меню, яке нам рекомендує управління освіти. На даний момент це сухі сніданки і гарячі обіди для групи продовженого дня. Сподіваємося, що скоро карантин закінчиться і ми працюватимемо як до карантину, а діти знову почнуть харчуватися повноцінними сніданками. У колегіумі навчається 1805 учнів. Як годуватимуть усіх дітей, вирішуватимуть, каже директорка. На сьогоднішній день молодша школа складає 418 дітей. Обіди, де класи всі харчуються, і молодша школа вже ті, хто відвідує групу продовженого дня. У нас ще точна кількість не визначена, ми зібрали заяви і сьогодні моніторимо, як буде проходити наповнення, тому що група продовженого дня повноцінно сьогодні працює теж перший день. Сухі сніданки у школі організували, щоб обмежити рух дітей у приміщенні, каже керівниця міського управління освіти. Дозволяється, що страви можуть бути запакованими і враховуючи, якщо ми заходимо в різні двері, а потім всі на перерві біжимо, дітки йдуть в їдальню, то там отак розмежувати їх, розвести схему рухів буде дуже важко. І тому ми вирішили спробувати спочатку так, для того, щоб один раз в день мити комплект посуди на клас, щоб не було, що ми посуд миємо декілька разів в день, щоб все ж таки було більш безпечніші умови для наших дітей. Додає, таке харчування планують до завершення карантину. Анна Добрань, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький. 10 людей захворіли на коронавірус за добу. Це 7 жінок і чоловік з Кропивницького, жінка з міста Малависка та жінка із селища Павлиш Онуфрівського району, розповіла головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Помер чоловік із села Листопадове Новомиргородського району. Обстежили на COVID-19 за добу 250 людей. Всього в Кіровоградській області на коронавірус занедужили 826 людей. На цій карті ви бачите, скільки інфікованих у містах та районах області. Найбільше в Кропивницькому 664, одужали від коронавірусу 695 людей, померли 47. Немає хворих в одному районі – Петрівському. Адаптивний карантин в Україні продовжили до листопада. З понеділка на 14 днів діє розподіл міст районів за карантинними зонами за рівнем поширення коронавірусу. Кіровоградська область знаходиться в зеленій зоні. Для території зеленої зони посилили обмеження. Зокрема, заборонили проведення дискотек та концертів, роботу нічних клубів та ресторанів з 24 до 7 години. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні Держкомісії з питань надзвичайних ситуацій 27 серпня.
Два десятки людей з Кіровоградської області беруть участь в акції «За доступне розмитнення в Києві». Акція розпочалася о 9-й годині біля Верховної Ради. Учасники протесту – 1500 водіїв на машинах з євро-номерами. Вимагають розглянути законопроекти про доступне розмитнення автомобілів, розповів Суспільному голова Кропивницького осередку громадської організації «Автоєвросила» Олександр Масленко. На цьому відео ви бачите, як о 10-й годині виглядало місце протесту біля будівлі Верховної Ради у Києві. Поряд вздовж дороги протестувальники припаркували автомобілі. Водії тут почали збиратися з 6-ї ранку. Колона машин простягнулася на кілька сот метрів. Неадекватна висока вартість розмитнення. Автомобіль, який коштує 2000 євро в Європі, буде в Україні коштувати при розмитненні 5 тисяч євро, тобто 3 тисячі євро будуть коштувати, буде складати вартість митних платежів. Основні вимоги – це зменшити вартість митних платежів, зокрема виключити автомобілі із переліку підакцизних товарів. Ці вимоги є важливими, тому що вони стосуються кожного українця, який хоче придбати транспортний засіб для особистого користування. Тим більше в даному законопроекті 3704, який ми вимагаємо, аби депутати його проголосували, передбачено пільги для учасників бойових дій, малозабезпечених, багатодітних сімей. Планувалося, що на сьогодні буде внесено і розгляд нашого законопроекту, але коли вже безпосередньо вчора ми перевірили сайт Верховної Ради, то наше питання із порядку денного зникло. За словами співорганізатора акції Олега Ярошевича, акція безстрокова. Каже, якщо Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики сьогодні не розгляне відповідні законопроекти, водії перекриють дороги. Голова комітету Данило Гетьманцев розповів, нині в комітеті створили робочу групу, законопроекти доопрацьовують. 44 доби до 13 жовтня буде під арештом 41-річний водій автобуса «Київ-Одеса», якого підозрюють у смертельній аварії. Вона сталася на автодорозі «Київ-Одеса» біля села Великі Трояни Благовіщенського району 13 серпня. Водія підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху під час керування пасажирським автобусом, що призвело до зіткнення з іншим автобусом. Рішення про арешт ухвалив апеляційний суд області 31 серпня, розповіла Суспільному речниця прокуратури області Наталія Алексєєнко. Каже, до цього підозрюваний за ухвалою Кропивницького Ленінського районного суду перебував під домашнім арештом. Прокурор оскаржив це рішення в апеляційному суді. Ось як прокоментував арешт адвокат підозрюваного Андрій Козацький. Рішення апеляційного суду не оскаржується. В цьому питанні, у частині запобіжного заходу, останнє слово є за апеляційним судом. Верховний суд такі питання не розглядає. До жовтня місяця він буде перебувати в Кропивницькому СІЗО. А потім судом буде знову переглядатися, якщо не завершать досудове розслідування. Двоє хворих батьків на сьогодні залишилися без будь-якої допомоги. Зараз вирішуємо питання про залучення якоїсь служби для надання допомоги цим батькам, оскільки один лежачий, а одна на інсуліні, на сахарний діабет. Нагадаю, 13 серпня о 3-й годині ночі на автодорозі Київ-Одеса біля села Великі Трояни Благовіщенського району Кіровоградської області зіштовхнулися два пасажирські автобуси. Обидва їхали в Одесу, один з Києва, інший з Ужгорода. Загинули двоє людей, 12 травмувались. 9 травмованих привезли в Благовіщенську центральну районну лікарню. На цьому відео, яке наша знімальна група зняла 13 серпня, ви бачите травмованого чоловіка. 15 серпня двох травмованих в аварії, які лікувалися в цій лікарні, направили до Києва. Це чоловік з травмами голови і переломом ноги та дівчина з черепно-мозковою травмою, травмами груди, живота, легень та ніг. Про це Суспільному розповів головний лікар Леонід Семко. Колекцію українських грошей збирає кропивничанин Михайло Бондар. 2 вересня 1996 року в Україні з'явилася гривня. Вона замінила українські купонно-карбованці і стала національною валютою. Як змінювалася українська гривня за 24 роки у сюжеті Олени Жикалової? Це кропивничанин Михайло Бондар. Чоловік колекціонує гроші. Каже, колекцію зберігає в робочому кабінеті. Показує купонокарбованці, які має у своїй колекції. У нас були купонокарбованці. Купонокарбованці – це останній ряд, це купонокарбованці. А це був сам перехідний
період із Радянського Союзу на Україну. Це були просто купони. До тих рублів додавалися наші купони для того, щоб ми могли розраховуватися в магазинах і в інших, як кажуть, торгових точках. Уже далі випущені ціла ряд українських гривень, які були перші купонокарбованці, які повністю замінили рублі. Показує гривні, які 24 роки тому замінили купони. Була от такого зразка. Вона була трошки більше від гривні, яка мала сьогодні. Вона була, бачите, підписана головою правління, випущена в 1992 році. Кажуть знавці, що вона була надрукована в Канаді. В 92-му році, а в обіг вже пішла в 96-му році. Тобто їх треба було надрукувати стільки, щоб один зразу перейти від купонів, від купонокарбованців до гривні. Згадує день, коли гривня з'явилась в обігу. Тоді Михайло Бондар працював у банку. Ми були прикріплені до одного із банків, де ми отримали, як кажуть, велику кількість нових грошей. І далі ми почали, як кажуть, їх видавати нашим клієнтам. Це, я розумію, було і свято, і була дуже кропітка робота. Чому кропітка робота? Тому що ми не знали, як їх обліковувати, як правильно перевіряти. Купонокарбованці треба було зібрати всі і передати для того, щоб вони були утилізовані. Показує ось такі 10 гривень. Є купюри, які випускає Національний банк. Чому вона інтересна? Інтересна тим, що ти можеш сам собі розрізати, можна подивитися номер. Ось цю купюру української гривні номіналом 1000 гривень додав до колекції останньої. Показує, збирає такі монети. Є дуже багато монет, які були надруковані українські письменники, українські діячі, яким гордиться наша Україна. Колекцію купюр і монет Михайло Бондар збирає понад 40 років. Скільки назбирав, каже, не рахував. Олена Жикалова, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький. Слідкуйте за новинами на нашому сайті за посиланням Суспільне Кропивницький, а також в соціальних мережах Facebook, YouTube, Instagram, Telegram. Ну і, звичайно, щодня в ефірі о 17:19 і 20:30. Дякуємо, що ви з нами. Залишайтеся на Суспільному. Затишного вечора. До зустрічі. Вітаю усіх! Ви дивитеся ЮА Кропивницький, а саме прогноз погоди на 3 вересня. І я його ведуча Валерія Козіна. День буде сонячним, опадів не очікується. Вітер південно-східний 3-8 метрів за секунду. Вночі температура по місту досягатиме 19 градусів, вдень – близько 34. По області повітря вночі прогріється до 20 градусів. Вдень можемо очікувати 32-34 градусів вище нуля. Радіаційний фон складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся разом із нами, побачимо згодом на телеканалі ЮА Кропивницький.